14 питань порядку денного за менш ніж годину роботи розглянули члени виконавчого комітету Прилуцької міської ради на засіданні, яке відбулося 25 липня. Про виконання плану роботи виконкому за другий квартал 2023 року присутніх поінформувала керуюча справами Тетяна Малоголова. Окрім запланованих заходів, у нас було додаткове ще одне позачергове засідання виконавчого комітету. За цей період ухвалено 100 рішень виконавчого комітету, деякі з них залишаються на контролі, деякі зняті. Організаційно-кадрова робота проводилася згідно плану, а також загальноміські заходи також проводилися згідно плану. І всі вони були з урахуванням дотримання обмежувальних вимог, встановлених в умовах воєнного стану. Олена Ворона, начальник фінансового управління міської ради, на засіданні виконкому від 25 липня доповіла про виділення коштів для надання матеріальної допомоги прилучанам, в тому числі і родині нашого загиблого захисника, та про виділення коштів за рахунок субвенції на виконання доручень виборців депутатами Чернігівської обласної ради. Козик і Рустаму надали кошти для установ міста, для центральної міської лікарні і для дитячої юнацької спортивної школи. Там 125, а там 30 тисяч. 125 тисяч гривень депутатських коштів на центральну міську лікарню виділив Олександр Козик. На зміцнення матеріальної бази дитячо-юнацької спортивної школи 30 тисяч гривень спрямував Руслан Рустамов, уточнила Олена Ворона. Іще трьома рішеннями виконкому від 25 липня було внесено зміни в склад трьох профільних постійно діючих комісій. З перевірки стану військового обліку в установах та організаціях Прилук, комісії з розгляду питань відключення споживачів від централізованого теплопостачання та комісії, яка має розглядати питання щодо надання компенсації за пошкоджене або знищене майно внаслідок збройної агресії Росії проти України. До складу останньої, згідно із змінами в законі, було внесено представників громадських організацій.